Олександр Пономарьов уже встиг побілити дерева. Тоня Матвієнко та Арсен Мірзоян посадили картоплю. А Лілія Ребрик – полуницю. Залишилося дочекатися тепла. Цього року весна забарилася. Однак зірки вийшли на свої городи за розкладом. А точніше, за календарем садівника. Нам треба глибоку яму купати? Ну, звісно, ти що, не маленький кустик, принесла. Зірковий шлях розпитав у ваших кумирів, чи мають вони присадибні ділянки. У мене є завжди мечта якогось бек'ярда, дворика, де будуть рости ті дерева, які я сам лично посадив. Що вони висаджують на своїх дачах? Хурму вже посадили позавчора, посадили лохину, дуже багато всього. Та чи допомагають їм діти працювати на городі? У мене якось такої любові до землі немає. Дивіться просто зараз. Кілька тижнів тому співачка Ірина Федишин приїхала в гості до свого колеги Гени Вітера. І не з порожніми руками, а з кущем калини, яку артисти вирішили посадити у продюсера в дворі. Скажи мені, а садіть будемо же ж нам лопати, відро води? Та перш ніж братися до роботи в саду, Вітер переодягнувся у вишиванку і показав зірковій гості свій город. От видишь, это мой, кстати, огородик, это тут будут у меня помидоры и огурцы. Ну я ж это садовод любитель. Я оце не помидоры. Нет, так это ж еще не высажено. Я ж буду высаживать, я ж буду своими слезами это все поливать. Залишилось обрати місце для калини. Смотри, давай, кстати, проверим, какой у нас здесь грунт. Насколько он подходит? Смотри, как в масло зашла. Это наша родная украинская земля. Раз. Молодец. Получилось, давай. Ще раз. Я десь таки бачила, що таке треба робити. Значить, хто говорить, що український шоу-бізнес, понімаєш, не вміє нічим працювати. Ми – спеціалісти любого профіля. А щоб легше було працювати, артисти вирішили співати. При долині кущ калини нахилися до води. Не минуло й півгодини, а калина вже посаджена. Слушай, выгодные гости. Ты знаешь, я очень еще жду такие саженцы граната, инжира и других каких-то вкусностей. Ты ба, який спритний. Может, це вже нехай інші зірки саджають. Очень хочу, чтобы приехала Ольга Юрьевна Полякова. Я ее зазываю. Она мне говорит, слушай, имей совесть. Во-первых, говорит, не забывай, что у меня тоже свой большой, как бы, там, огород и хозяйство, козы. Обещал винник приехать помочь. Сказал, что под мои песни тебе махаться лопатой будет еще лучше. Ну и я жду. Еще обещал приехать Данилка. Я не знаю, правда, что мы с ним будем делать. Наверное, просто сидеть и смеяться, но обещал. Нещодавно зірковий шлях побував на Черкащині. В гостях у свого екс-ведучого Олександра Скічка. Його дружина розповіла нам про яблуневий сад її батька. У папи є огород, ну, це як хобі, і він там вирощує яблуки. Вони дуже вкусні, він все знає про, там, це японське яблуко, то там таке, це не як я, там, допустимо, о, яблучко, прикольно. Вот, а він прямо розбирається, у нього там ціла апаратура і все, ну, цілі якісь механізми. Вот, но я больше городская, поэтому... Все в диковинку, вообще, да? Да. Но, ну, очень все вкусно. Похизуватися великим садом може і народний артист України Павло Зібров. В нього ж садок свій, город, він кожне дерево сам саджає. Багато дуже дерев в плані там персики, груші, абрикос, сливи, фруктові, всі, мені здається, що в нас є. Моя гордість – венгерка слива, схрещена з абрикосом. Подивіться, як вона цвіте. Плодів буде дуже і дуже багато. Чимало вирощує артист і городини. Там у нас і капуста, помідори, огірки, купа зелені. Я навіть не знаю назви цієї всього салату, який йде. М'ята, там розмарин, ягоди так само, малина, полуниця, єжевіка, голубіка. Тобто всі, які можуть бути, ну такі, які в нас, можуть рости. Однак доглядати за присадибною ділянкою донька татові не допомагає. Йому подобається робота з землею, він любить її відчувати, у нього всі нігті чорні, в цьому чорноземі. Ми завжди, він приходить, ми щіткою їх чистимо. У мене якось такої любові до землі немає. А ось Мішель Андраде і рада б попрацювати на городі. Однак присадибної ділянки немає. Ні дачі, але хотілося б дуже сильно, тому що я чоловік, який любить бути на природі. Я в дитинстві висаджувала дерево разом з моєю сім'єю, з мамою. Я мама допомагала там цвіточки садити. Немає дачі у співачки та акторки Анни Трінчер. Каже, продали.
Однак раніше артистка допомагала рідним працювати на городі. Часть моєї сім'ї живе в селі, і я большу часть своєго дитинства провела на огороді, викапувала картошку, тому для мене це особлива культура. Для мене це було особливе час провождення. Ми з братом соревновались, хто швидше викопає велике кількість картошки. Я, звісно, побіждала завжди. Кулінарний експерт Євген Клопотенко і досі займається садівництвом на дачі, яка знаходиться за 100 кілометрів від Києва. І там дача дуже велика, я її сам побудував разом з татою, і в мене є город, і там ми зараз хурму вже посадили позавчора, посадили лохину, посадили полуницю, якась там супер, ось така буде полуниця, якась радіаційна, така величезна. Дуже багато всього, і я постійно там експериментую, цукровий буряк, ріпа і та шпараги. Дізнались ми, що росте на дачі і у позитива. Там целая горка всяких различных растений. Мама моя очень любит цветы. Вот. Но я туда не лезу. Вот то, что там на даче у мамы, я не лезу туда, потому что это ее место, это ее дзен, можно так сказать. Дружина Влада Ями, Лілія, теж любить вирощувати квіти. Захотіла наша мама одну невеличку тропічну рослину. Подивіться, що ми привезли вчора. О, як це називається? Це спатіфіліум. Та однієї рослини Ліліані виявилось замало. Просто так заїхали до друзів. Раптом у нас тут вже оливкове дерево, розмарин. Це що? Воно? Банани. Папороть, так? Ведуча «Ранку з Україною» Лілія Ребрик нещодавно показала підписникам, що вирощує на своєму подвір'ї. Ось наша груша. Яблунька, ось наша магнолія, ось-ось вже розпустить свої розкішні квіточки, діксі, на варті, вузок. Та справжня слабкість телеведучої – це полуниця, якій Лілія приділяє особливу увагу. Залишилося дочекатися тепла, наша полуничка наразі має ось такий вигляд. Судячи з інстаграму Світлани Тарабарової, у неї теж в дворі росте магнолія. А ось на підвіконні співачка облаштувала міні-городик із суперкорисною зеленню. Подивіться, як вирос наш мікрогрін. Це редиста броколі. Пахне? Клас. Це дуже корисно, Іван. Тоня Матвієнко та Арсен Мірзоян за кілька днів до Великодня посадили картоплю. Зірковому подружжю допомагала 5-річна донечка Ніна, яка розкладала картоплю по лунках. Посадила картоплю і співачка Ірина Федишин. Розкладати бульбу по лунках їй допомагав чоловік та син Олег. А ось загортали картоплю коні. Або коники не чекають. Коники раз-два загортаєте, швидко встигати. Встигли попрацювати цьогоріч на грядці і діти Алли Пугачової. Разом із татом Максимом Галкіним вони удобрили квіти. Ну що, ми перейшли к гортензії. Гарік, розрихляй. А ми будемо сажати клубніку. Звісно, будемо сажати клубнік. Ми бажаємо зіркам та глядачам, аби все, що ви посадили, прийнялося, розквітло і дало хороший врожай.